Вчора президент України Віктор Янукович, завітавши у Зимнинське свято-Успенський монастир, привітав українців з Різдвом Христовим. Побажав тримати силу духу, яку дає православ'я. Я з великим задоволенням сьогодні черговий раз, так як і наші попередники століттями, молилися цей святий день Різдва Христового. Цей день ми приїхали в Зимнинський монастир для того, щоб разом з вами помолитися цьому святу, цьому диву, якому ми молимось і завжди радіємо, що Господь Бог послав на землю свого Сина Ісуса Христа. Кожен рік ми маємо велику надію, що цей рік буде краще, ніж той, який минув. Кожен рік ми бажаємо собі, своїм сім'ям, всьому українському народу щастя. Ми бажаємо, щоб наша земля квітла. Великий приклад той, який є на цій землі, це відродження цього монастиря Зимнинського. Дійсна історія цього монастиря, починаючи з його заснування, і ті іспити, які пройшов цей монастир за всю його історію, вони вказують на те, що наша віра православна, непохитна, а святині, які ми бережемо і уклоняємось їм, вони завжди допомагають кожному поколінню тримати цю силу духу. Зараз прийшла наша черга. І ми з вами повинні пройти всі іспити, які нам дає Господь Бог. І зробити так, щоб наше життя, життя наших дітей, наших онуків на цій землі покращувалось. І щоб той Святий Дух, який живе в православ'ї, він завжди давав нам ці сили. Тому я вітаю всіх з цим святом. Христос народився. До новин краю. Вперше у Тернополі 9 січня на театральному майдані відбудеться фестиваль «Куті». Проведуть його в рамках зимового обрядового фестивалю фольклору «Нова радість стала». Про це та інші святкові заходи, які пройдуть у краї у різдвяні дні, йшлося на брифінгу в облдержадміністрації. Кожен, хто прийде на фестиваль куті, зможе ознайомитися з багатьма різновидами куті, які подають у святвечір в різних куточках області. Родзинкою свята стане величезна макітра, в якій господині приготують за традиційним українським рецептом 1300 літрів куті та почастують охочих. Для цього використають 300 кілограмів пшениці, по 50 кілограмів меду, маку і горіхів та по 30 кілограмів родзинок і цукру. А ще на центральній площі встановлять польові кухні, де варитимуть узвар. 9 січня о 14-й годині на театральному майдані стартує фестиваль «Куті». До участі у цьому заході запрошені фольклорні колективи і представники усіх районів Тернопільської області. Тому в 13:00 ми збираємося біля катедри, звідти організованою колоною парад вертепів з зірками різдвяними. З піснями і колядками вирушаємо на театральний майдан. Організатори планують після фестивалю «Куті» видати збірку кращих рецептів головної різдвяної страви від учасників фесту. Вже стало доброю традицією, з 89-го року проводиться фестиваль «Нова радість стала». І цього року він також о 2-й годині, коли стартує, це вся площа, весь театральний майдан співатиме
цю різдвяну колядку і славитиме народження Христа і народження нової надії на те, що наступний рік буде краще, ніж були попередні. На старий новий рік 13 січня о 12 годині у селі Горошова Борщівського району відбудеться Горошівська маланка. Це дійство не є формальним, його ніхто спеціально не готує, там немає оргкомітетів, там немає нарад. Це приватна ініціатива жителів цього села, яка народилася далеко, багато років назад, і знайшла підтримку і розуміння жителів області. І цього року ми бачимо, що заявки на участь, тобто, що вони хочуть прибути, вже почали надходити фактично з усіх областей нашої держави. 19 січня на водохреща на березі Тернопільського ставу владики різних конфесій освятять воду. І це лише основні святкові заходи, які пройдуть у різдвяний період на Тернопіллі, а загалом їх буде 74. Тож жителі краю матимуть великий вибір, як провести час, щоб отримати незабутнє враження від зимових свят. Тепер інформація про усі земельні ділянки України доступна для кожного. З першого дня нового року громадяни можуть вільно користуватися кадастровою картою в інтернеті. Діють закони України про державний земельний кадастр та про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Що змінилося для власників земельних ділянок з 1 січня, дізнавалася Валентина Павлишин. Після того, як набрали чинності нові закони України, територіальні органи земельних ресурсів не реєструють державних актів на права власності та постійне користування земельною ділянкою, договорів оренди, користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб і забудови. З 1 числа вже не буде такої прийнятої і відомої для людей роботи щодо по реєстрації державних актів дорів оренди. Буде трошки змінено, підключається ще Мін'юст, який буде здійснювати реєстрацію прав. Наша служба займається наповненням бази і роботою з базами даних Державного земельного кадастру. Хотів би наголосити, які роботи проводять територіальні органи земельних ресурсів. А саме, зокрема, основні види – це здійснення реєстрації земельних ділянок, надання витягів з Державного земельного кадастру і надання іншої інформації на відповідні запити організацій, чи юридичних, чи фізичних. Кадастрові номери земельним ділянкам почали присвоювати з 2003 року, щоб створити універсальну систему обліку. Для того, щоб отримати потрібну інформацію, треба зайти в інтернет через Firefox, потім зайти на офіційний веб-сайт Держземагентства, а ще ліпше – Головного управління Держкомзему в області. Справа – публічна кадастрова карта. А там безліч корисної інформації в електронному вигляді. Цифрова карта України, кордони держави, межі областей, районів і населених пунктів. Якщо ввести кадастровий номер ділянки, можна побачити її ортофотоплан, дізнатися площу і призначення. Але в кадастрі є ще не всі ділянки. Щоб такі відомості сформовані, необхідно визначити кадастровий номер земельної ділянки і зареєструвати земельну ділянку, щоб відомості попали в систему. Ну, ми ці роботи проводимо вже не перший рік, вже два роки особисто наші територіальні органи на місцях займаються цим. І є відповідний перелік юридичних і фізичних осіб, які ці землевпорядні роботи здійснюють на території області. І з тим списком можна ознайомитись на сайті Головного управління. Конфіденційною залишається інформація про власника земельної ділянки. Якщо інформація про вашу ділянку неправдива, за допомогою спеціальної кнопки «Зворотній зв'язок» ви можете повідомити про це служба. Це важливо, адже з часом на основі земельного кадастру будуватиметься національна система геопросторових даних. Можна буде дізнатися про надра, комунікації та мережі, будови, водні і лісові ресурси. На сьогоднішній день в цій роботі задіяна маса, фактично вся служба, яка в області працює, вона вся працює на цю систему. Починаючи від приватника, який займається здійсненням землевпорядних робіт, він формує відомості в електронному, так званому обмінному файлі. Цей обмінний файл потрапляє в систему. І кінчаючи нами, які теж ми формуємо відповідні бази, вони всі попадають в цю систему. Вся наша служба працює фактично на наповнення цієї бази відомостей. На думку спеціалістів, публічний кадастр – гарантія і захист прав власності громадян на землю. Адже це унеможливить земельні махінації та корупцію.
Якщо чогось бракує, попросіть це у Бога і знайдеться людина, яка обов'язково допоможе, стверджують представники чеського благодійного фонду «Карітас». Переконалася у цьому і наша знімальна група, коли побачила подарунки для малозабезпечених українських дітей. Докладніше у наступному сюжеті. У Тернопільському благодійному фонді «Карітас» зібралися діти з малозабезпечених та багатодітних родин. Кожен приніс подарунок, виготовлений власноруч. Дитячі малюнки щирі та позитивні. Віка, а що це в тебе за малюнки такі? Зимові малюночки. То Снігурочка співає, а песик дивиться, як Снігурочка співає. А для кого ти малювала ці малюнки? Для діток. Малюнки поїдуть на Різдво у Чехію до дітей, сімей, благодійників. Допомагати українським дітям – традиція. Подарунки з Чехії вже тут. Поки чекають тих, хто має їх вручити, школярів розважає символ минулого року – ігуана Гектор. Шестирічний Сашко Огінський позбавлений батьківського піклування. Разом з братом живе в сиротинці. Сашко, чекаєш на подарунки? Так. Давно чекаєш? Так. А яких подарунків хочеш? Не знаю. Це має бути сюрприз, так? Так. Ми отримували такі подарунки, писали листи і на замовлення нам привозили такі, навіть виготовили минулого року, нам виготовили такі календарі з фотографіями наших дітей, гарно такий був прийом. В основному це іграшки, одяг, ну, гітари, музичний центр, ну, гарні такі подарунки. У цих пакунках найпотрібніші речі – одяг і взуття. Допомога адресна. Чеські родини обирали дітей самі. Це прості люди, які готували ці подарки, також не мають роботи чи не мають великих таких цих, але беруть це особисто, що хочуть принести радість особисто деякій дитині тут на Україні. Ця історія довша трошки. Одного разу протягом нашої дороги по Україні ми мали можливість бачити родини і сім'ї, діти, де не мали можливість ходити до школи із-за того, що не було ні теплого взуття доброго, ні теплих курток. Це був перший імпульс такий. А тепле облечення? Вони є тут небайдужі, але коли ще і з інших країн до нас приїжджають і передають своє серце, свою доброту, свою щирість і свої подарунки вам. Ми будемо старатися бути добрими теж, робити добрі справи і примножувати славу нашої кожної родини і нашої держави. У цей же час у благодійній їдальні «Карітасу» проходить інша акція. Щорічно напередодні різдвяних свят або у свят вечір малозабезпечених частують кутею. Ми маємо нагоду дати кожній людині, яка чи харчується тут при Каритасі постійно, чи може вона і не харчується, але приходить час до часу, дати і кутю, і калач, і інші різдвяні страви. Можливо, їх не є 12, так як зазвичай, але людина потребуюча, людина, яка є не в достатках, скажімо, має нагоду все ж таки повечеряти. Пані Анжела опинилася у скруті через хворобу. Каже, Карітас допомагає. Це символічно, це дуже добра акція, і я вдячна і спонсорам, і оцю Андрію, і всім, хто допомагає тим, хто мало забезпечений. Опинитися в скруті не гріх. Гріх не допомогти тим, хто у скруті. 2013 рік віри, тож не втрачаємо її. Чудотворна ікона Божої Матері Манявська в Тернополі. Вже із 31 грудня вона виставлена у храмі Матері Божої Скоропослушниці, що на вулиці Довженка, 20. Ікону привезли з Івано-Франківської області зі старовинного монастиря Скиту Манявського, який ще називають українським Афоном. Манявська ікона Матері Божої написана на Афонській горі у Греції 1788 року. Вона призначалася для одного з грузинських монастирів, однак за Божим провидінням опинилися в Україні. Одному з монахів, який переховував реліквію у радянські часи, явилася Богородиця і попросила перевести ікону в український Афон – Манявський монастир. З того часу до чудотворного образу припадають люди зі своїми проханнями. Особливо допомагає Богородиця Манявська хворим, які мають душевно-психічні розлади, депресію, епілепсію, а також одержимим злими духами. А одного разу при прикладанні до ікони померлого сталося диво воскресіння. До ікони прибігають люди з різних куточків України та світу. Ікона має лікувальну властивість, благодатну, невидиму, тому що
Пресвята Богородиця не видимо присутня біля цієї ікони. І вона присутня для того, щоб допомогти людині, котра має проблеми зі здоров'ям. Чи з моральним здоров'ям, чи з тілесним здоров'ям. На іконі Богородиця зображена в одязі ігумені монастиря. Обіруч від неї два монахи, під ними скит. Минулого року ікона мироточила протягом місяця. Молячись біля ікони, ми просимо про допомогу саму Богородицю. В кожній іконі знаходиться частичка Божої благодаті, тому що людина не поклоняється полотну чи дереву, людина поклоняється Пресвятій Богородиці, постаті Пресвятої Богородиці. За три дні перебування у церкві Матері Божої Скоропослушниці також відбулися випадки зцілень, розповідає отець Володимир. У когось боліла голова тривалий час, без перестанку щоденно. І одна жіночка прийшла і отримала зцілення від головних болів. У когось боліли руки, ноги, у двох жіночок були сердечні болі, і приклонившись до ікони, болі пропали. Чудотворна ікона Божої Матері Манявська перебуватиме у Тернополі до 10 січня. 8 січня, на другий день після Різдва Христового, церква відзначає Собор Пресвятої Богородиці. У це свято іменини відзначають усі, хто носить ім'я Марія, а також чоловіче Йосиф. Детальніше про історію цього дня у наступному сюжеті. Церква традиційно після Різдва Христового згадує тих осіб, які виконували головну роль у подіях праздника. Відзначення цього свята запровадив 6-й Вселенський собор, що відбувся в Константинополі 691 року. На другий день різдвяних свят вшановують Пресвяту Богородицю, через яку воплотилося і прийшло у світ предвічне слово – друга особа Бога Отця Ісус Христос. Сама суть воплочення є для нас дуже велика і незглибима. Бог явив себе світу людській подобі. І вже саме цей факт доводить, що це не є звичайна подія. І в історії людства немає і не було нічого подібного. Також в цей день вшановують пам'ять всієї Пресвятої родини – Ісуса, Марії і Йосифа, які є взірцем для сучасних християнських сімей. Терпеливість і це є покора, що сьогодні світу бракує цих двох чеснот. Якщо одна ще є присутня, то коли відсутня друга, ці дві доповнюючі чесноти, вони завдають дуже великого удару по самій родині, насамперед по молодих сім'ях, які сьогодні дедалі менше відчувають, що на цих двох основних чеснотах будується вся міць родини. Особлива набожність поширена і на честь обручника Пречистої Діви святого Йосифа. Він своїм життям показав відданість Божій волі, безмежну любов і довіру до Господа, був надійним опікуном і захисником для Ісуса і Марії, а також мужнім і мудрим батьком. Коли Йосип також боявся за свою репутацію, коли хотів Пречисту Діву Марію відпустити, то увісні, коли йому явився ангел і його переконав в тому, що те, що народиться, діви є святе. І оскільки ти заручений, щоб вберегти її від того, щоб вона не була збезчещена, тому що за таке в Старому Завіті могла бути вкамінована, отже він залишився при ній. До святого Йосифа моляться, просячи заступництва для своєї родини, допомоги у праці і вихованні дітей. Чоловік вбив дружину та пішов спати. Трагедія сталася у селі Рогачин Бережанського району. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю у МВС в області. У жахливій трагедії, яка сталася у селі Рогачин Бережанського району, винна оковита. Саме так пояснює свій вчинок 41-річний місцевий житель, якого підозрюють у вбивстві дружини. До села Рогачин поступило повідомлення від голови сільської ради про те, що одного з помешкань власного будинку в ліжку він виявив труп місцевої жительки 63-го року народження, на голові якої були наявні видимі тілесні ушкодження. За підозрою у вчиненні важкого злочину міліціонери затримали чоловіка загиблої. Той своєї провини не заперечував, одразу зізнався у вчиненому. Він прийшов додому, приніс з собою горілку. До речі, хочу сказати, що ця сім'я зловживала спиртним, як чоловік, так і жінка постійно пиячили.
приніс спиртне, сам потайків від жінки розпив його і ліг спати. Жінка розсердилася, що, от, можна так сказати, не поділився алкоголем з нею. І зі слів підозрюваного, тобто злочинця, вдарила його в ділянку голови. Підозрювано розлютили її дії, відповідно він її ніс кілька ударів теж по обличчю, після чого вдарив її головою об дерев'яне бильце від крісла. Внаслідок цього удару вона отримала фактично смертельне тілесне ушкодження, від якого померла на місці пригоди. Залишивши свою жертву у кімнаті, лиходій пішов далі пити. Повернувся через деякий час і побачив, що дружина не подає ознак життя. Вже мертву підняв її з підлоги і положив на ліжко. Сам пішов до іншої кімнати, де заснув. Там його і знайшли працівники міліції. На даний час проводяться слідчі дії, проводяться судово-медичні експертизи. Підозрюваний затриманий, дав свідчення, проведений з ним слідчий експеримент. Ну, згідно чинного нового КПК, йому обрано судом запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. За вчинене чоловіку загрожує від 7 до 15 років в'язниці. Завершення про погоду. Січень на Тернопільщині буде сніжним і прохолодним у межах норми, обіцяють місцеві синоптики. Лише з 15 до 20 січня очікують невелике потепління. А загалом сьогоднішня погода типова для зим у західному регіоні, каже завідувач сектору організації робіт обласного гідрометцентру Оксана Софінська. В найближчі три доби погода на Тернопільщині буде обумовлюватися впливом атмосферних фронтів, тому ми прогнозуємо сніг, поривчастий південно-західний вітер. На дорогах, звичайно, збережеться ожеледиця, слабка хуртовина і температурні показники на 9 і 10 січня вночі очікуються в межах від 11 до 16 градусів морозу, денні будуть в межах від 5 до 10 градусів морозу. З 11 січня ми прогнозуємо, що температура повітря дещо підвищиться, і вночі вона буде в межах від 6 до 11 градусів морозу, в день підніматиметься до 2-7 градусів морозу. Із 12 січня на найближчі вихідні, на 12, 13 і на 14 січня, ми прогнозуємо, що опади поступово припиняться або матимуть неістотний характер. Такого характеру погода спостерігатиметься на Тернопільщині до кінця другої декади, тобто до 20 січня, з коливаннями температурних показників і в окремі дні з опадами під час проходження атмосферних фронтів. Під час проходження атмосферних фронтів, коли область буде попадати під вплив циклонів, під час проходження атмосферних фронтів, звичайно, і на Тернопільщині, як і в іншому регіоні, буде температура повітря підвищуватися і будуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу. Ну, за нашими прогнозами, за прогнозами Українського гідрометцентру, така достатньо більш висока температура очікується десь на початку другої половини січня. Тобто у межах від 15 до 20 січня буде, звичайно, підвищення температури повітря, проте воно не змінить зимового характеру погоди, оскільки в нас підсилаюча поверхня достатньо холодна, снігу в нас в області багато, і ще випаде в найближчі кілька днів. Тому я думаю, що суттєво великого значення для погоди загалом воно мати не буде. На цьому у мене все. Гарного зимового вечора. Бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних випусках вістей.